씨, 역시요. Якщо ти хочеш, щоб земля наблизилася, а небо заговорило з тобою. Молись, якщо ти хочеш. Щоб земля наблизилася. А небо заговорило з тобою. Молись. Якщо ти хочеш, щоб земля наблизилася. Небо заговорило з тобою. Молись, якщо ти хочеш, щоб земля наблизилася. Небо заговорило з тобою. Земля наблизилася. Щоб земля наблизилася. Небо заговорило.